Видання «Міф про степ» митці дніпровського андеграунду 1970-1990-х років – це спроба окреслити творчий доробок художників, відомих у регіональному мистецтві, як степовики. Наприкінці 1980-х років вони були тісно пов'язані і хотіли створити товариство «Степ», яке так і не відбулося офіційно. Проте його ідея стала початком нового культурного феномену українського Дніпра. Виставка робіт і презентація видання «Міф про степ» відбудеться в музеї «Літературне Придніпров'я» 24 грудня о 16 годині. Автори проєкту зазначають, дніпровський степ вартий уваги. Виникла така ідея говорити не тільки про сьогоднішнє, так, їхнє обличчя творче, про їхню діяльність, а ще й згадати, що вони робили це тоді, коли це було робити важко, незручно, але вони собі не зраджували і, власне, стали тим, ким вони є. Товариство «Степ», яке так і не сталося, але все це залишилось, всі були степовиками, всі разом були, готувалися, робили. Ініціатор і такий ідейний двигун був – це пан Володимир Клобода, який, в принципі, наполягав, що от ми повинні там це створити, от ми всі там степовики, всі тут народилися.